самі проведення спортивних цих змагань відбувалися на дуже, в дуже хороших умовах, на відповідно хороших стадіонах. І от, наприклад, я зараз можу навести, на слідуючий рік у водному комплексі Вінсдорфа буде проходити чемпіонат світу із водних видів спорту. Тобто наші юні спортсмени мали можливість вже приймати участь у тих спортивних залах, які на сьогоднішній день є одні з кращих, ну скажімо, світової класифікації. Враження від змагань палаючі, бо там крутіше, ніж в Україні, доріжки, все. Просто на доріжках наших тренуватись, ну, чашку, ну, можна.